ТЦК у качалках, воєнкомати переходять на новий рівень мобілізаційного полювання. Метро пливе, Київ чекає транспортний колапс, мінус одна гілка. Бій за допомогу для України триває. Байден готовий до компромісу із республіканцями. У Лаврії п'яний піп випав із вікна, а на Київщині підлітки жорстоко побили дівчину. І в кінці цього відео скандал навколо пам'ятника українському герою Олександру Мацієвському. Чим киянам не вгодили архітектори? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. У ТЦК схоже нововведення. Тепер повістки вручають у тренажерних залах. Мережею активно ширяться відео із рейдів ТЦК у качалки. Проте, де саме тренування завершилося – повісткою, розповість наша Анастасія Дмитровська. Після низки скандалів із хапанням чоловіків на вулицях ТЦК на якийсь час вспокоїлися. Але, як кажуть, музика грала недовго. Тепер телеграм-канали кишать відео із новими рейдами ТЦК. Мобілізація по-новому – це вручення повісток прямо під час тренування. Ось, наприклад, спортивна зала в Ужгороді. Тут під час тренування повістки отримали і тренери, і відвідувачі. І явище це, схоже, ставатиме масовим. Позаяк на Ужгороді рейд не закінчився. Ось вам кадри із качалок у Мукачево та Хусті. А ось відомий оздоровчо-рекреаційний комплекс Косино, що на Закарпатті. Завітали із рейдом ТЦК і сюди. У комплекс увірвалося кілька десятків чоловіків у балаклавах і під дулами автоматів. Змусили всіх відвідувачів, у тому числі й дітей та жінок, вийти з саун та процедурних кабінетів. Після цього люди спакували у свій автомобіль двох чоловіків та вивезли їх у невідомому напрямку, пише видання «Голос Карпат» з посиланням на очевидців. І ось тут є цікавий момент. Нещодавно у мережі активно обговорювали те, що ТЦК заборонено їздити у Буковель. Отак, от Івано-Франківську в ТЦК козаки, що працюють, вони як тільки збираються на Буковель, їдуть вручати повістки, вони ні разу туди ще не доїхали. Зразу дзвонок не можна із самих-самих високих кабінетів. А оцих там непогано було б мобілізувати на війну. Вони, правда, якби побачили мобілізаційне розпорядження, там би обіцяні були всі. Але не тільки на Заході буйним цвітом квітнуть мобілізаційні полювання. Дісталися працівники ТЦК і до тренажерок Дніпра. Продовжився новий флешмоб ТЦК у столиці, але тут, кажуть, охорона не впустила співробітників ТЦК до тренажерної зали. На хейт мобілізації по-новому відреагували у Закарпатському ТЦК. Працівники Закарпатського ОТЦК та СП у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призового віку, які свідомо, уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привільйованими порівняно з військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога. Також на фоні цих рейдів мережею шириться відео із представницею Вінницького військомату, яка говорить, що українці не приходять до ТЦК після отримання повістки. Жінка каже, що не може зрозуміти, чому в українців є ці страхи. Чомусь люди після вручення, після отримання повістки не прибувають до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Це найбільша проблема на сьогоднішній день. Чому у них ці страхи? Ми зрозуміти не можемо. Чому нам от зробили такий імідж, що ти прибуваєш в ТЦК і тебе через 2 години вже відправляють на передову? Це все фейк, це неправда. Дійсно, розібратися із тим, у чому ж тут справа, дуже складно. Виходить, що хтось, невідомо хто, створив ТЦК такий імідж нехороший, і вони тепер свою роботу робити не можуть. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку у коментарях. На Київ чекає транспортний колапс. Метро підтопило на синій гілці.
І хоч рух поїздів між станціями метро Дімієвська та Римки планували закрити із 9 грудня через необхідність термінового проведення ремонту перегінного тунелю між станціями, його закриють раніше. І через інцидент метро на цьому напрямку вже закрито. Повідомляється, що через ремонт метро не працюватиме близько 6 місяців. Утім, влада пообіцяла, що в якості альтернативи курсуватиме наземний транспорт. П'яний як чіп піп московського патріархату вночі ледь не пішов до праотців після того, як вистрибнув голим із другого поверху однієї із будівель лаври. Монаху Володимиру на прізвище Рибаков довелося надавати невідкладну медичну допомогу, бо скинувши рясу, монах виявився звичайним випивакою і кращим другом білочки. За уточненими даними, зазначений насельник Києво-Печерської лаври страждає періодичними нервово-психічними розладами, пов'язаними з надмірним вживанням алкоголю. Напередодні Рибаков РВ протягом нічного часу вживав алкогольні напої, після чого зранку в оголеному вигляді вистрибнув з вікна корпусу номер 99 та намагався потрапити до інших насельників лаври. Наразі керівництво монастиря приховує реальні обставини та надало вказівки монаху Володимиру не розголошувати їх перед медичними працівниками і співробітниками поліції. Поки Паша Мерседес знаходиться під арештом, його духовенство продовжує жити у Києво-Печерській лаврі. Бухають собі спокійно, голими із вікон вистрибують. Ну а що? Даніло вже казав, що за бороди ніхто тягнути їх не буде. От вони сидять собі на нагрітому місці і плюють на офіційну постанову про виселення. А може таки варто за бороди тягнути? Як вважаєте? Напишіть свою думку у коментарях. У США залишилося кілька тижнів до того, як ресурси на допомогу Україні будуть вичерпані. У той же час Вашингтон наразі не може дати Києву жодних гарантій щодо подальшої допомоги через позицію Конгресу. Ситуація дуже напружена і чого очікувати далі, нам розкаже наш спеціальний кореспондент із Лондона Юлія Сенченко. Вітаю, Катю. Після того, як законопроект про надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню 6 грудня не пройшов процедурне голосування в Сенаті Конгресу США, Джо Байден заявив, що готовий піти на значні поступки республіканцям. Що саме означають ці поступки, у своєму матеріалі пояснило агентство Reuters. Отже, нині в Америці існує велика проблема з мігрантами. В їх різкому зростанні звинувачують бездіяльність адміністрації Байдена. І республіканці відмовились схвалити додаткове фінансування для України без прийняття термінових заходів, які будуть боротися з цією проблемою. Саме це питання стало наріжним камнем у переговорах, хоча питання самі по собі зовсім не пов'язані. Президент Джо Байден заявив, що готовий піти на значні поступки щодо безпеки кордону. Його адміністрації повідомили, що розглядають форму положення про безпечну третю країну, яка відмовлятиме у наданні притулку мігрантам, що проходять через неї на шляху до США. Іншим можливим пунктом домовленостей може бути розширення процесу швидкої депортації. Однак діяти треба дуже швидко, адже Палата представників планує завершити роботу до 14 грудня. Сенат, очолюваний демократами, має аналогічні часові рамки. Це залишає мало часу для ухвалення законів. Всього 6 днів. І ці 6 днів критично важливі для України. Про це заявив координатор стратегічної комунікації Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. У нас є ще кілька тижнів, а потім в нас закінчуються можливості, коли мова заходить про допомогу Україні. Речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр назвала приголомшливим те, що вони дійшли до моменту, коли республіканці у Конгресі готові зробити Путіну найбільший подарунок, на який він тільки міг би сподіватись. Справжні бої без правил провели підлітки у селі Рокитне на Київщині. Ось на цих шокуючих кадрах одна дівчина жорстоко б'є іншу, яка лежить на землі. Ого! Дай! Розкипішне! Згодом ситуація загострюється і 12-річну школярку різкими і точними ударами гамселять по голові і тулубу ногами. Із відео ясно, що у компанії знаходяться ще багато підлітків, однак жоден не намагався заступитися замість того, щоб стати свідками та фільмувати це насильство. Є там і хлопець, який просто стоїть і посміхається. Ваші коментарі? Це весело відбувається, бо тому що хлопці не зразу п***ть, закінчається, а тут
Вона видержала 20 ударів голови. За що побили дівчину, невідомо. Однак на відео чутно ймовірну причину бійки. Ще щось будеш говорити? Це тобі заварю. Що мені заварю. Вже коли дівчина згодом підводиться, її знову ударами завалюють на землю. Наразі потерпіла знаходиться у лікарні. Тим часом фігуранти із відео вже встановлені. Їх разом із батьками викликала поліція. А за таке жорстоке побиття неповнолітньої слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. А ви як вважаєте, на яке покарання заслуговують нападники? І що треба робити батькам та відповідним органам, щоб попередити таку невиправдану жорстокість підлітків? Напишіть свою думку у коментарях. На тлі останніх подій із міжнародною політикою можна часто почути пропагандистські наративи, що українці – то як тягар для Заходу, тому там вже прямо недолюблюють наших людей. Але в одній із європейських країн провели цікавий соціальний експеримент з українкою, який доволі дивує. Детальніше про це ви дізнаєтеся від нашої Карини Клишу. Поки російська пропаганда просто волає про те, що від війни в Україні весь світ вже втомився, а пропагандистка, яка трохи схожа на людину у Скабєєва, невпинно розповідає не тільки про загніваючий Запад, а й про те, як європейці вже ненавидять українців. Предлагають план, як угробити ще українців. Україні продовжує надходити допомога. Зокрема, і від Чехії. Чому я саме відокремила Чехію? Нещодавно в мережі почав вірусутися соціальний експеримент від чеського актора, який вирішив зіграти пенсіонера, який нібито ображав українку на зупинці громадського транспорту в Чехії, аби перевірити реакцію перехожих. Це Україна? Ти маєш Україну там? Що ти хочеш з цієї України? Такова заплатила ви фіску 19 тисяч за 2 місяці. А ми платимо з України. А co ty studuješ, nebo co tu robíš? Jako co to máš tady toto, co to je to? Co to máš tady toto, proč to nosíš? My na ně platíme tady, co tu robíš? Mazí na Ukrajinu! Чоловік зривав прапор з сорочки жінки і питав перехожих, чому це він має платити за українців, і вимагав, аби вона повернулася назад додому. На перший погляд здавалося б, що ніхто навіть не вступається за українку. Цей момент Скабєєва може собі забрати для своїх ефірів. А ми додивимося до кінця і зрозуміємо, що навіть і хвилини не проходить, як люди почали захищати жінку. На це варто глянути. Сунь то! Сунь то! Що ти робиш? Ми на не платимо! Сунь то, ти říkám! Сунь то! Йди то долу! Що ти діла? Що ти діла? Ви на не платите! Що ти діла? Що ти діла? Ať маже до України! Ať бере пенізе, ви се о то не старайте, то нені ваше, ви мате за... Як нені? Я мам důchod, to nechce, to je moje, to mi nechce. Tak si běžte svou cestou a dejte jí pokoj. Ma, co tu dělá? Ať máže domů. Zpoj, tady je chudák, tady je chudák, no Berlíka. A vy tady do ní budete startovat na zastávce. Jasná, ona má... Jste ostuda České republiky, přestaňte se tady na vaši do lidi. Jaká ostuda, mám odrobené svoje, tam ty podpory mají na to, aby jsme na ně my platili. No. Já jsem rád, že nás na ně platí. Jdeš na Ukrajinu, co tu chceš? Není baráku, ona tam nevrátí. Kde ona bude být? Kde? Tak Ukrajina se zastane Ukrajině a Češi drží hubu. No, proč bych se měl na to dívat, na tu Ukrajinu? Proč bych se měl ty to utíct? Ty jsi tady na papu přede mnou. Nedělej to přede mnou. Co tu chce? Je to ženská. A co tu dělej to? Vy platíte na ty Ukrajince. Vidíte? Jestli 18 tisíc. Za 2 měsíce 18 tisíc zaplatili 2 Ukrajinky tady. Můžete jít do prdela laskavě. Зі всіх 8 випадків за українку заступилися. Так ще й допомогли відправити шаленого дідуся. Я радий, що можу платити за них. Скажу вам, що навіть я не очікувала почути таку відповідь. Що ж, цивілізовані люди розуміють та знають правду про те, що відбувається в Україні, захищають українців та підтримують. Росіяни думають, що всі вони там пропадають через нас. А Скабєєва каже правду. Думаю, що цей експеримент – чудовий спосіб боротьби з пропагандою. А ви як вважаєте? Пишіть свою думку в коментарях.
Києва пішов, інші напружилися. Операції наших спецслужб з ліквідації зрадників просто вражають росіян. Тому пропагандисти вирішили протримати в страху усіх інших та показати, який безжальний цей Зеленський. У російських новинних пабліках після смерті Киви замайоріли ось такі фото. Це умовний перелік осіб від ГУР Зеленському, яких треба ліквідувати, бо вони становлять національну загрозу безпеці України. Саме смішне і водночас цікаве те, що Зеленський нібито перед підписом поставив «погоджую», але навіть сліпий побачить, що цей підпис – підпис. Це дешевий копіпаст з фото автографа Зеленського із Вікіпедії. Але, незважаючи на те, що це явний фейк, люди із цього списку після Іллі Загвинтованого, думаю, почали погано спати. Хто буде наступний, як думаєте? І кого ви поставите на перше місце у свій список зрадників? Напишіть у коментарях. У день ЗСУ 6 грудня у Києві встановили пам'ятник полеглому українському герою Олександру Мацієвському, якого рашисти розстріляли за одну фразу – «Слава Україні». Але щодо пам'ятника розгорівся скандал. Мовляв, не так героя треба вшановувати. Тож, хто правий у цій ситуації, розбиралася наша Вероніка Віремєєва. В нашій пам'яті на роки закарбувалося це відео, де беззбройного українського воїна Олександра Мацієвського розстрілюють за те, що він не побоявся в очі ворогу сказати «Слава Україні! Натисну!» Цей героїчний вчинок вирішили увіковічнити у вигляді воскової фігури. 6 грудня встановили восковий пам'ятник героя на території музейного комплексу «Київська фортеця». Це місце навіть відвідала мама покійного військового. І здавалося б, правильний вчинок вшанування пам'яті, але не всім таке увіковічнення сподобалось. Наприклад, український журналіст Вахтанг Кіп'яні висловився про недоречність такого способу меморіалізації. Добу ходив з думкою, що от такий спосіб меморіалізації подвигу солдата Олександра Мацієвського не окей. Це кіч. І сама реалістична фігура, наче з воску, і оця халабуда навколо. Як до такого взагалі можна було додуматися? Український журналіст Вахтанг Кіп'яні. Співак Олександр Положинський, коментуючи пост Кіп'яні, сказав і про місце, де поставили фігуру. Думаю, якби ця скульптура стояла в більш доречному місці в компанії схожих скульптур знакових особистостей української історії, сприйняття було б іншим. Хоча, може, і дійсно надто рано по часу. Але якщо мама підтримала створення скульптури, то що ж. Співак Олександр Положинський. А от благодійниці із фонду «Доступ» не сподобалось занадто сильна реалістичність фігури. У мене навіть не мурахи, а море жаху від одних лиш фото. Мені стало зле від одних лиш фото, я боюся уявити, як це виглядає наживо. Та, на жаль, матиму змогу перевірити це особисто, бо буваю там чи не щодня. Схожу думку висловив і український військовий Сергій Гнезділов. Цей пам'ятник точно не про вшанування пам'яті або оспівування подвигу героя України Олександра Мацієвського. Скляна будка, воскова, реалістична постать, здається, не туди звертаємо в нашому бажанні збагнути і осягнути подвиг. Військовий Сергій Гнезділов. Були і ті, хто розкритикував не саму фігуру, а те, з якого ракурсу на неї дивитися. Так, українська культурна менеджерка зазначила, що той, хто дивиться на восковий пам'ятник, у будь-якому випадку стоїть на місці людини, яка вчинила розстріл. Інколи те, що родичі підтримують якісь проекти, не означає, що ці проекти корисні. Травма, яку вони переживають, може затягувати їх у абсолютно невідомі стабільній психіці закоулки. А ви як вважаєте, чи доречною є критика воскової фігури Олександра Мацієвського, чи такі похмурі часи диктують нові правила для увіковічнення українських героїв? Друзі, відтепер сторінка нашої програми з'явилася у Тіктоці. Там теж дуже цікаво. Заходьте і підписуйтесь. А поки поставте вподобайку цьому відео, а також підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимось!